Діти не розкіш, розсудив Кабмін і вирішив скасувати матеріальну допомогу матерям, впроваджену урядом Тимошенко. Це передбачає проєкт бюджету на 2007 рік. Одноразову допомогу отримуватимуть лише малозабезпечені сім'ї. Щоб отримати 8 тисяч при народженні дитини, сукупний дохід сім'ї не повинен перевищувати 5 тисяч гривень за півроку. Планується, якщо в сім'ї 3 недієздатні людини, межа підвищується до 6 тисяч гривень, якщо 4 і більше – до 7 тисяч. Урядовці лишили щомісячну виплату і отримуватимуть її всі матері, незалежно від статку. Натомість Комітет Верховної Ради з питань сім'ї, молодіжної політики, спорту і туризму пропонує парламенту прийняти закон про внесення змін в Сімейний кодекс України стосовно підвищення розміру аліментів на дітей до прожиткового мінімуму.